Коли мені було 12, я прийшов до висновку, що всі в світі, включаючи мою сім'ю, були проти мене. Я ніколи не був проблемною дитиною, але мої батьки ставилися до мене як до проблемного. До прикладу, мені доводилося бути вдома до 5 години вечора щодня. Це, без сумнівів, обмежувало тривалість мого ігрового часу поза домом. Мені не дозволяли приводити друзів, щоб пограти в моєму домі, і не дозволяли йти в чийсь чужий. Я повинен був закінчити своє домашнє завдання відразу після школи. Батьки відмовлялися купувати мені відеоігри і змушували читати книжки, по яким я повинен був писати книжковий відгук, щоб довести, що я насправді їх читав. Тоді всі ці правила дратували мене, але вони не були тим, що засмучувало мене найбільше. Що по-справжньому завдавало мені болю, то це відсутнє співчуття від батьків. Моя мати була жорстокою жінкою, яка завжди змушувала мене відчувати себе винним за помилки чи випадковості, яких я допускався. Мій батько знав лише одну емоцію – лють. Він розмовляв зі мною лише тоді, коли кричав на мене через погані оцінки за тест чи бив мене за неслух. Але досить про них. Давайте поговоримо про мого шкільного психолога. Для конфіденційності я назву його лікаром Джеко. Психолог, як і в багатьох школах середньої освіти, завжди доступний на території під час навчальних годин, щоб проконсультуватися з учнями про емоційні, навчальні, соціальні та інші проблеми. Чесно кажучи, я ніколи не бачив кого-небудь з учнів, які б розмовляли з лікарем Джеком. Кожен день я проходив повз його кабінет на шляху до їдальні і заглядав крізь віконце на двері його кабінету. Він завжди був один і працював над якимись документами. Я здогадувався, що багато дітей боялися говорити про свої проблеми з дорослим, який фактично був незнайомцем. З цієї причини мені знадобилося 3 тижні, щоб зібрати всю свою хоробрість і зайти до нього. 2 березня 1993 року. Це був день, коли я наважився озвучити свою проблему лікарю. Через віконце я побачив, як він підняв голову, посміхнувся і помахав, запрошуючи мене війти. Він привітав мене, представився і запитав, як мене звати. Лікар Джек мав дуже м'який голос, і я відчував, як він просто випромінює добро. Менше чим через півгодини я потякав про те, які мої батьки злі, і як вони ні краплі про мене не турбуються. Деякий час згодом мій голос затремтів, і я замовк. Психолог терпляче слухав мої оповіді зі складеними руками і періодично кивав головою. Я очікував, що він почне говорити про те, що все, про що я йому розповідав, було брехнею, і мої батьки дуже люблять мене. Але все було інакше. Лікар нахилився до мене і з посмішкою на обличчі сказав: «Знаєш, я найкращий шкільний психолог в світі. Я обіцяю, що ми все виправимо». Я закотив очі. «Гаразд, а як?» – запитав я. «В мене є свої способи», – радісно відповів він. «Я людина слова. Обіцяю, що протягом 1 місяця взаємини між тобою та батьками зміняться в кращу сторону. Назавжди». Після короткої паузи він продовжив. «Ти повинен обіцяти мені, що прийдеш в цей кабінет завтра після школи, і що нікому не розповіси про нашу сьогоднішню розмову. Це буде наша маленька таємниця». Наступного дня після школи я повернувся до лікаря Джека. Було близько 4 години дня, коли я зайшов до його кабінету. Після теплого привітання він запропонував мені сісти навпроти його робочого столу. Коли я сів, то побачив, як лікар Джек закриває жалюзі на маленькому віконці. «Ось так», – сказав він з посмішкою на обличчі. «Тепер в нас є необхідна самотність». Ми почали говорити про моє захоплення, про мої улюблені предмети в школі, вчителях, які не подобаються, і таке подібне. Після години обговорювань лікар Джек запропонував мені напій. Я з радістю погодився, враховуючи, що мої батьки ніколи не дозволяли мені пити газовані напої. Лікар потягнувся до свого міні-холодильника і трохи посмикався перед тим, як поставити 2 банки газованого напою на стіл. Пізніше ми продовжували обговорювати, що відбувається в моєму житті, до того, як я втратив свідомість. Схоже, психолог підсипав мені якесь надійне. Після пробудження мені знадобилося 1 чи 2, аби сфокусуватися на розмитій картинці, і коли в мене вийшло, я був ошелешений. Мене пристібнули наручниками до ліжка. Мій рот був заклеєний клейкою стрічкою.
Паніка змушувала мене звиватися та сіпати наручники все сильніше, але я швидко здався. Мої очі, вони розширилися від шоку, коли я глянув кімнату. Постери супергероїв були розвішані по всіх стінках, а фотографії знаменитих спортсменів лежали на полицях. Посеред кімнати стояв старий телевізор, приставка Супер Нінтендо і багато різних картриджів. Я не знав, що й думати. Я тут. В кімнаті з речами, за які багато дітей готові були життя віддати. Я би, напевно, розплакався від щастя, якби не був прикований до узголів'я ліжка. По спині в мене пробігли мурашки, коли двері відчинилися і лікар Джек зайшов досередини та сів на край ліжка. «Що ж, слухай», – промовив він. «Пам'ятай, я тут, щоб допомогти тобі, і я ніколи не зроблю тобі боляче. Гаразд?» Чоловік обережно прибрав стрічку з мого рота і відчепив мене від ліжка. Перше, що я захотів зробити, це заплакати, але щось в лікарі мене заспокоїло. Я посміхнувся. «Ти будеш тут деякий час», – продовжував він. «І поки ти будеш тут, тобі дозволено бавитися з будь-якими іграшками в цій кімнаті, поки я вдома. Але коли я піду з дому, мені доведеться приковувати твою руку до ліжка. Ти все ще зможеш дивитися телевізор, але я хочу, щоб за моєї відсутності ти переглядав лише канали новин». Я сидів тиші, все ще намагаючись зрозуміти, що він мені каже. «Ну що ж», – викрикнув Джек. «Йди, розважайся. Я повернуся, коли настане час вечеряти». Чоловік піднявся з ліжка, пройшов через кімнату і натиснув кнопку увімкнення телевізора, після чого закрив за собою двері на замок. Декілька хвилин пройшло перед тим, як до мене дійшло, що лікар Джек не жартував. Все, що залишалося мені, це ввімкнути приставку і грати до самих сутінок. Біля 7-ї вечора психолог повернувся до кімнати, тримаючи дві тарілки з картопляним пюре і шматочками курки. Я нарешті зібрався з духом і запитав його, як довго я буду тут перебувати. «Ну, приблизно місяць», – задумуючись, притягнув він. «Плюс-мінус декілька тижнів. В мене є справи, які потрібно вирішити». Наступного ранку мене розбудив лікар Джек. «Ей, приятелю, тобі не потрібно підійматися прямо зараз, якщо ти не маєш бажання. Але мені потрібно не чепити це знову», – сказав він, клацаючи холодними металевими залізками на моєму зап'ястку. Я поглянув на лікаря. Він був одягнений в сорочку і широкі брюки. На його плечі висіло пальто, а поряд з ним стояв чемодан. Він виглядав, як і завжди, коли я бачив його в школі. Перед тим, як піти, він поклав пульт від телевізора поряд зі мною і сказав мені увімкнути його та переглядати новини. Перше, що я побачив на екрані, це частина термінових новин. Суровий офіцер поліції стояв навпроти подіуму, оточений людьми з мікрофонами. Мабуть, я почав дивитися його промову зсередини. «На момент сьогоднішнього ранку особлива слідча агенція була допущена до розслідування. Є декілька детективів, які шукають потенційних викрадачів, але на даний момент доказів небагато. Викладачі запевняють, що хлопчика в останній час бачили біля 4 чи 5 години вечора». Я відчув нудоту, коли моя світлина з'явилася на екрані. Це було фото із щорічника. Над моєю фотографією були надписи, які швидко змінювали один одного. ФБР починає розшук дитини, особистість злочинця не встановлена. Прямий репортаж продовжився, і я побачив дві фігури, в яких впізнав свою маму і тата. Сльози лилися з очей моєї матері, коли вона взяла мікрофон. Я ніколи не бачив стільки емоцій. Вона ридала в прямому ефірі. «Будь ласка, поверніть мені мою дитину. Пробач мені. Будь ласка, повертайся додому». Коли мій батько взяв мікрофон, я розраховував, що він буде холодним як камінь, але в нього були сльози на очах. Він благав світ повернути його сина додому і просив у мене вибачення. «Я знаю, що був не найкращим батьком, але ж чорт забирай, я хотів не бути. Будь ласка, поверніть мого хлопчика назад». Я вимкнув телевізор. Мої емоції були змішаними, адже я ніколи не бачив тата таким розбитим. Я відчув себе нещасним, що мої батьки були змушені пройти через таке, але в той же самий час я відчував полегшення. Тепер я знаю, наскільки вони люблять мене. Лікар Джек турбувався про мене впродовж майже 4 тижнів. Він залишав мене вранці прикованим до ліжка, але повертався після полудня, щоб разом розділити обід, розмову і гру.
Я ніколи б не здогадався, що психолог так чудово грає в монополію. Але одного ранку, коли лікар розбудив мене перед тим, як піти, я помітив його напружений погляд. Я також усвідомив, що він підняв мене на 3 години раніше того часу, в який він будив мене зазвичай. Тобі потрібно подивитися сьогоднішні новини. Без виключень. Я хочу, щоб ти дивився телевізор цілий день і дивився уважно. Біля 2 годин пізніше рядок термінових новин обірвав рекламу зубної пасти, яку я дивився. Знайдені людські залишки. 2 людини в костюмах стояли поряд, коли почали свою промову. Цього ранку ми зі Скорботою повідомляємо жахливі новини про справу зниклого хлопчика, який фігурував в цьому місяці. Один з чоловіків нахилив голову донизу, поки інший шелестів паперами. Він продовжив. Залишки тіла були знайдені в пакеті для сміття на узбіччі шосе, яке веде до естакади. Тіло виявилося залишками дитини. Також тіло обезголовлене і спалене дотла. Залишилися лише кістки. У середині сумки поліція знайшла куртку учня середньої школи. На екрані з'явилася шкільна куртка, яку я зазвичай носив в своєму рюкзаку. Пластик трохи обгорів і розплавився по краях, але моя фотографія та ім'я були помітні. Після того, як 2 чоловіків пішли, камеру перевели на моїх батьків. Вони сиділи серед журналістів. Обличчя моєї матері виражало гримасу болю, а мій батько опустив обличчя до колін. Я вимкнув телевізор. Лікар Джек прийшов дуже пізно. Він швидко вбіг в кімнату, звільнив мене від наручників і вклав склянку з шиплячою водою в мою руку. Він поклав мені руки на плечі і посміхнувся. «Я виконав обіцянку, чи не так?» Я кивнув, стримуючи сльози. «І тепер ти повинен дати мені ще одну обіцянку». «І тепер ти повинен дати мені ще одну обіцянку», прошепотів він. Він сказав мені, щоб я випив усю воду зі склянки. Вона допоможе мені заснути. І з цього моменту я не маю говорити нікому про те, що я коли-небудь зустрічав його. «Я ж казав тобі, що я найліпший у світі шкільний психолог, чи не так?» І він мав рацію. Пізніше я прикинувся. Я лежав посеред парку, дивлячись на блискучі зірки. Парк видавався знайомим. Він був недалеко від моєї школи. Пройшовши близько милі дорогою, я побачив свій будинок. Світло не горіло всередині, але я міг бачити свого батька, який сидів на сходах. Я нерішуче покликав його. Він повільно підвів голову, але коли побачив мене, скочив на ногу і підбіг до мене, викрикуючи моє ім'я. Мама вибігла з дому за ним. Психолог Джек мав рацію. Справи змінилися на краще. Мої батьки частіше посміхаються і піклуються про мене. Я не міг просити більшого. Час від часу я бачу лікаря Джека в будівлі школи. Ми рідко бачимо один одного, не кажучи вже про розмову, але іноді він підморгує мені і посміхається. Я завжди тримаю свою обіцянку і вдаю, що ніколи його не бачив. Але в моїй голові завжди витатиме одне питання. Кого лікар Джек обезголовив та виконав біля шосе? Дослухав історію до кінця. Дякую тобі. Якщо хочеш ще більше моторошних історій, залиш свою козацьку вподобайку, підпишись та поділись зі мною своєю думкою в коментарях. Для мене це дуже важливо.